Найгарячіша новина. У Чернівцях через дірочку в монеті зняли собаче лайно. Сам пам'ятник виготовлений з чорного металу та пластику у вигляді монети, на аверсі якої зображений один американський долар, а на реверсі – портрет Марії Терезії. Ви думаєте, що в цьому сюжеті це було якось потрібно? Що в цьому є якийсь сенс? Ні. Серйозно, ні. Це сюжет про пам'ятник, але оператору було нудно, і він показав лайно. Тобто, я знав, що по-українському тебе люблять показувати лайно, але ж не так буквально, просто лайно. Подивіться уважно. Лайно.